Сьогодні вранці на залізничному вокзалі Славутич відбулась зустріч великої делегації «Укрзалізниці» з мером міста Юрієм Фомічевим. Вирішували питання щодо налагодження пасажирського руху між Чернігівом та Славутичем. Тестова електричка з Чернігова 2 червня вже прибула в районі 11:00. У перший рейс електричка вирушить зі Славутича о 16 годині, а далі курсуватиме за графіком. У Чернігові є можливість пересісти на двоповерховий поїзд «Шкода», який з комфортом домчить пасажирів до Києва. Для цього організували зручну стиковку графіків руху 2 електропоїздів Чернігів-Славутич. Це не зовсім те, про що мріяли славутичани, щоб «Шкода» стартувала у Славутичі. І ми запитали у голови правління «Укрзалізниці», а може така мрія здійснитись? Так і зараз можна буде доїжджати до Києва прямо зі Славутича. Звичайно. Але з пересадкою на комфортну нову двоповерхову «Шкоду» в Чернігові. І зі стиковкою. Місяця 3 вже. Я цього не чув. Після полугодинної екскурсії по вокзалу ми попросили мера міста підвести підсумки цієї зустрічі. Ну, ми почули позицію на сьогоднішній день. Я розділяю цю позицію насправді. Ми повинні розуміти, в якому стані економіка країни. Ми повинні розуміти, що «Укрзалізниця» за короткий термін відновлює перевезення пасажирів в різні точки на деокуповані території. Те, що ми вже сьогодні, а я кажу, ми маємо комфортний потяг Чернігів-Київ, це вже добре. Не йде мова про те, що його скасують, що він не буде їздити, що це тимчасово, і це вже великий плюс. Ми зараз відпрацьовуємо, щоб розклад руху наших електричок до Чернігова був комфортний. Приїхав 20 хвилин на Інтерсіті і поїхав до Києва. Але хочеться сісти і вийти в Києві. Звичайно, це наша мрія, і ми будемо з цим працювати. Хоча б один вагончик. Та ході гелікоптером. Але з цим треба працювати. Треба бачити, який буде пасажиропоток. Ще раз повторюю, ми повинні бути прагматиками і чесними. Ну, не може прийти Інтерсіті, в який сяде двоє славутичан і доїдуть до Києва, а всі інші сядуть в Чернігів. Хотілося, звичайно. І хочеться далі, від нас залежить. Буде пасажиропотік. Будемо рухатись. Те, що ми знаходимо зараз оптимальний розклад руху, це вже добре. Тобто зранку о 6:10 виїжджаєш, вже попередній такий розклад, 6:10 виїжджаєш з Славутича, 7:23 «Шкода» Інтерсіті двоповерховий сів, комфортно в Києві через 3 години 17 хвилин, якщо я не помиляюсь, він так рухається. І так само буде електричка, яка під'їжджає під 13:00, знову ж таки, з Чернігова на Київ Інтерсіті, це обідяний, поїхав. Ввечері повернувся з Києва, 17-та з копійками він виходить з Києва, 20:31, 20:40 буде відправлення на Славутич вечірньої електрички. І, звісно, ці електрички будуть ходити під перевезення пасажирів, які працюють в Чернігові або в Славутичі. Тобто зранку ти о 6:10 поїхав, о 7:00 приїхав в Чернігів, пішов на роботу, якщо ти там працюєш, або тобі треба якісь справи. Ця ж сама електричка повертається назад, і умовно там 8:30 ти вже в Славутичі. І так само, ну, якщо хтось з 8-ї години працює, то тут треба буде змінювати просто графік, підлаштовуватися. Я думаю, це не дуже важко. А ті, хто з 9-ї, вже будуть працювати. І ввечері так само сів в електричку, доїхав до Чернігова, а ці 20:40 повернувся той, хто працює в Чернігові. Можливо, ще скомпонуємо обідяну цю так, щоб було теж комфортно повертатись з Чернігова там, о 5-й вечора, наприклад, або о 4-й. Працюємо з цим. Тут ключове нам стикувати під Інтерсіті в Чернігові. Ну і продовжуємо роботу по Інтерсіті в Славутич. Продовжуємо. Це важко. Ми бачимо, що це важко. Ми бачимо позицію «Укрзалізниці». І її зрозуміти можна. Її можна зрозуміти. Вони не знають, скільки тут буде пасажирів. Одна справа – обласний центр, такий хаб транспортний. Інша справа – місто, яке не транзитне, з якого треба просто забрати людей і поїхати. І тоді ми мріяли про Інтерсіті ще ж з метою, що можна далі їхати на Чорнобиль, їхати з екскурсійною програмою, з науковою програмою. Сьогодні цього шляху на Чорнобиль від нас немає і довго не буде. Це теж треба враховувати. Треба бути справедливим по відношенню до всіх і до себе. Тому цей варіант, який ми сьогодні бачимо, він є оптимальний на цей період часу. Повернуться більше людей, я прогнозую, що вони до кінця літа повернуться більше. Ми побачимо пасажиропоток. В нас, ну, гарні зараз відносини з «Укрзалізницею», з керівництвом.
двох областей, бо ми Київська і Чернігівська, по суті, вокзал на Чернігівській області, території області знаходиться. Є лобіювання звідти, але ми сьогодні почули, не можемо зараз. І треба це розуміти. Сьогодні перша електричка, яка стоїть на третій платформі з відкритими дверима, чекає славутичан. О 16.10, за попереднім розкладом, буде курсувати на Чернігів. Не можна сісти і доїхати до Чернігова. Тому той, кому треба сьогодні в Чернігів ввечері повернутися або від'їхати, будь ласка, сідайте, користуйтеся. Ще буде проміжна одна, яка буде така комфортна, щоб люди могли приїжджати на роботу сюди і в Чернігів, і так само повертатися. З якого дня? І це буде вже діяти? Я думаю, що сьогодні до кінця дня ми будемо мати розклад, і вже завтра він запрацює.